Доброго ранку. На годиннику 7.30 новий день розпочинаємо випуском телевізійних новин Миколаївщини. У студії працює Тетяна Філіпова. Вчора, 12 квітня, сплив термін запобіжного заходу для голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка, підозрюваного в отриманні хабара. Протягом 2 місяців він перебував під нічним домашнім арештом. Напередодні Первомайський міськрайонний суд розглянув клопотання прокуратури щодо подовження цього запобіжного заходу ще на місяць. Представник прокуратури наполягав на необхідності збереження діючого запобіжного заходу. Відповідно до статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, на сьогоднішній день існує ризик, що підозрюваний Мірошниченко, перебуваючи на волі, може переховуватися від органів досудового розслідування. Обставиною, що підтверджує ризики, названо той факт, що йдеться про підозру у скоєнні тяжкого злочину, за який передбачено відповідне покарання, а також і небезпека впливу підозрюваного на свідків та потерпілого. Водночас необхідний час для завершення слідчих дій. У свою чергу, Олексій Мірошниченко та його адвокат звернулись до суду з проханням взяти до уваги законослухняність підозрюваного та змінити запобіжний захід на менш суворий – особисте зобов'язання. Я є найбільш зацікавленою особою в тому, щоб проведено було слідство у цій справі, оскільки я її вважаю провокацією відносно мене. Ніяких доказів цієї придуманої вини немає. До речі, коли в лютому визначався запобіжний захід для Олексія Мірошниченка, слідчі просили відправити його до СІЗО. Суд призначив нічний домашній арешт. І за 2 місяці відносно підозрюваного не було здійснено жодних слідчих дій. Олексій Мірошниченко, як голова Кривоозерської райдержадміністрації, мусить виконувати свої службові обов'язки. При цьому з 22 години до 5.30 наступного дня повинен перебувати за адресою постійного проживання в Миколаєві. Відстань між населеними пунктами – понад 200 кілометрів. Адвокат акцентував увагу на безпідставності подовження існуючого запобіжного заходу та проводив паралелі з подіями, які передували арешту. Де докази, я пробачаюся? Докази обґрунтованості підозр. У підозрюваного нічого не вилучалось, ні крісло, ні гроші, нічого. Є тільки показання свідка. Я хотів би зазначити, що даний запобіжний захід до домашнього арешту, він дисциплінує підозрюваного. А обґрунтованість підозр проявлялась при вирішенні питання, при розгляді клопотань, попередніх клопотань. Як додаткове свідчення позитивної репутації підозрюваного продемонстрували книжки заслуженого економіста України, кандидата економічних наук Олексія Мірошниченка. Але на рішення судді, наведені захистом факти і докази, не вплинули. Вважаю, що застосування до підозрюваного запобіжного заходу у разі домашнього арешту є цілком доцільним, а тому клопотання слідчого слід задовольнити та продовжити строк дії запобіжного заходу у разі домашнього арешту в межах строку досудового розслідування, тобто до 6.05.2018 року. Що ж до пом'якшення запобіжного заходу, про що просили захист і підозрюваний, це, зазначив суддя, можливо лише в разі їх окремого клопотання з даного приводу. Подібне рішення в ході розгляду клопотання слідчих прокуратури він прийняти не може. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Під час перевірки дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі інспектори виявили ряд порушень. Докладніше про це – далі. Рятувальники приділили увагу евакуаційним шляхам і виходам, планам евакуації, належному стану вогнегасників. Перевірили і автоматичні системи пожежної сигналізації, оповіщення, пожежогасіння і димовидалення. Інспектор зазначив, при роботі на об'єктах завжди враховують людський фактор та обізнаність співробітників закладу щодо дій у разі пожежі. Перевірили і готовність протипожежних систем у театрі. Під час перевірки було виявлено ряд недоліків нових та встановлено факт невиконання вимог пунктів припису попередньої перевірки, яка проводилась у 2016 році. Наявність справної пожежної автоматики, насосної станції, яка не відповідно в справному стані повинна бути та давати підпор води на всі пожежні кранкомплекти. Та також зверталася особлива увага на електрогосподарство, яке також на проценти 80 знаходиться в справному та доброму стані, але були деякі недоліки. У Миколаєві на період поминальних днів змінені схеми руху пасажирських автобусів. Такої згоди дійшли представники міськради та перевізників. За новим розкладом громадський транспорт курсуватиме з 13 по 17 квітня.
Змін зазнали транспортні гілки майже всіх районів міста. Деякі перевізники збільшили кількість автобусів, частина маршрутів продовжена до кладовищ. Рух адаптований спеціально до поминальних днів. Буде здійснюватись у вище зазначений період з 6 ранку до 18 години ввечері. Тариф залишається без змін. Детально ознайомитися із тимчасовими нововведеннями в маршрутах автобусів миколаївці можуть на сайті міськради. На конечных дежурства распределено, будут и руководители, и я в том числе будем дежурить с 13 по 17, 15 включаемся, все будут, скажем так, и кто стажируется, и кто в управлении работает, есть приказ, который будут дежурить на конечных возле кладбища, будем организовывать и в телефонном режиме, будем знать, что если есть какие-то проблемы, пусть люди обращаются, будут диспетчера вызваны, то есть все взято под контроль, все будет выполнено. І поки це все. Наступний випуск о 8-й годині. Не примикайтесь.